я як бажала, так і бажаю, щоб у новому році тихі дні та вечори були частіше, щоб вони стали не виключенням, а абсолютною нормою для нас. Бажаю пам'ятати із вдячністю про кожного, хто віддав своє життя за свободу нашої країни. Бажаю допомагати тим, хто робить усе, що від них залежить. Бажаю пам'ятати, що всі ми, як народ, можемо більше, ніж думають ті, хто зовні, і що ми, як народ, є набагато кращими, ніж вважаємо самі. А ще я бажаю нам розуміти та чути одне одного, бути сильними, цінувати прекрасне та завжди ставити на світле. Дякую, що були з нами цього року. Це кажу вам не тільки я, а й вся велика команда «Тихого вечора». З Новим роком! З Новим!